Коли Леонардо вів до мого відома, наскільки високі генетичні ставки, ми мусимо змиритися з фактом, що жоден із вас не підходить моїй сестрі. Стривай, Леонардо вів до твого відома? Усі помиляються, забудьмо. Даруйте, здається, ти дещо прогавив. Як це? Усі знають, що генетична різноманітність дає найсильніше потомство. Чому б не додати моки у сімейне лате? По суті, твоя правда. Та дозволь нагадати, що лише експериментальні ліки дозволяють тобі спілкуватися з протилежною статтю. Думаю, ти надаєш цим лікам занадто великого значення. Це через те, що я єврей? Заради твоєї сестри я можу вбити рабина шматком свинини. Це жодним чином не пов'язане з релігією. Це тому, що ти дрібна людина, яка досі живе з мамою. Шелдоне, ти поводишся нерозумно. Я? Ось, з'їси сир, не пукнувши, спи з моєю сестрою. Справді? Шелі, можу я поговорити з тобою сам на сам? Чого усім припекло говорити зі мною сам на сам? Зазвичай ніхто зі мною не хоче сам на сам залишатись. Всі помиляються, забудьмо про це.